Намордники, ошейники, м'ячі, повідки та інший інвентар, а також спецодяг. Такий подарунок отримав кінологічний центр в Ужгороді. Завдячуючи співпраці обласної ради, фонду «Віза», яку представляє Володимир Чубірка, наші чеські колеги, друзі, з якими є тісна співпраця нашої служби і кінологічної служби краю Височина, з міста Іглава. Вже 3 роки є в нас така співпраця з ними, і це вже не перша така допомога. В черговий раз ми отримали допомогу від чеських колег. Гуманітарний вантаж доправив очільник благодійного фонду «Віза» у рамках багаторічної співпраці з чеським краєм Височина. Це одна з галузей, де ми досить ефективно, якісно співпрацюємо. Будемо говорити, ці засоби, які ви сьогодні тут побачили, це одна маленька частина, в основному це обмін і спільні тренування, які відбуваються в Чехії, в Височині, в Закарпатті. Для наших чеських партнерів кінологічна співпраця, будемо говорити, є одним із пріоритетів, тому що не всі в житті замічають, що роблять для нас ці наші тварини, перші друзі, так будемо казати, але вони роблять дуже багато тої роботи, яку не може робити людина. На знак вдячності кінологи разом з чотирилапими колегами продемонстрували гостям свою майстерність. Зокрема, як собаки виконують команди, обшукують авто та затримують злочинця. В Ужгородському кінологічному центрі наразі 16 чотирилапих. Як правило, починають вишкіл тварин з 2-місячного віку після вакцинації. За 2-3 місяці собака готова до служби, проте тренується з кінологами щодня. Найбільше ми використовуємо німецькі овчарки, починаємо їх тренувати вже з раннього віку, як вони вже пройдуть вакцинацію, будуть привиті, починаємо з ними вже займатися. Тими самими м'ячиками, які зараз нам подарували чеські колеги, розігруємо їх, даємо їм їх кусати, а потім вже привчаємо їх до пошуку цього м'ячика. І коли собаки добре розвинуто почуття пошуку, тоді з тої собаки ту собаку можна тренувати. Подібний кінологічний центр функціонує у Мукачеві. Загалом 33 кінологічні команди працюють у відділках поліції різних куточків Закарпаття.